Вітаю, друзі. Ну що, поговоримо про важливі речі, поговоримо про те, куди крокує держава, куди ведуть державу. Що у нас з припиненням вогню, переговорами, що у нас з грошима для війни, що у нас з внутрішніми проблемами, зовнішніми і взагалі, як виходити з цієї ситуації, куди нас завела наша влада. Про все це та інше будемо говорити з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобренком. Віктор, вітаю. Щиро радий бачити. Доброго здоров'я. Віть, скажи, будь ласка, припинення вогню в Україні стає неможливим, коли Путін визнає неспроможність Росії виграти війну. Це заявив Келлог. Кейт Келлог і додав, Путін повинен погодитися з тим, що він не отримує більше жодної території. Наступним кроком для Путіна є усвідомлення того, що він нічого не отримає, сказав екс-представник США. Але проблема у тому, що Путін визнає неспроможність лише у разі або у відсутності просування на фронті, або якщо гроші закінчаться. Ну, з ціною на нафту гроші поки в нього не закінчуються, але от з стабілізацією фронту це можливо. Без цього війна буде тривати і переговори України з РФ знову на паузі. То які реальні перспективи? Це заява для того, щоб підтримати Україну і наповнити чимось інформаційне поле, чи це натяк на те, що час стабілізувати фронт, займатися саме цим і примусити Путіна серйозно ставитись до переговорів, а не так, як зараз? Ну, Путіну це до лампочки, там те, що думає Кіт Келлог. Але я думаю, що бойовий генерал з бойовим досвідом якраз натякає на те, що Україні необхідно стабілізувати фронт, і що дійсно фактори, які можуть вплинути на рішення Путіна, їх більше, ніж перерахував Кіт Келлог. Але, скажімо, стабілізація фронту – це один із факторів, відсутність грошей – це другий фактор, третє – загальна ситуація в світі, четверте – відносини в площині Путін і Трамп. Ну, от зараз американці якби тимчасово зняли санкції з Росії. І п'ятий фактор, на який, як правило, ніхто не зважає, але він один із вирішальних. Да? От я називаю його п'ятим, але він, можливо, там по вирішальності перший чи другий. Ну, другий, я би сказав, тому що ситуація на фронті – це фактор номер один, і цього не віднять. Але от фактор Китаю, тому що на відміну від Трампа, у якого мало козирів, а зараз, поки він сидить в Ірані, вони взагалі розіграні, відігруються там в Ірані, то фактор Китаю величезний. Там, здається, 2 чи 3 квітня збирались зустрітися, раніше була попередня домовленість Трампа і Сі Цзіньпіня. Можливо, це все переноситься, тому що, ну, знову ж, ситуація не визначена, і невигідно зараз і Трампу зустрічатися з Сі Цзіньпіном, поки не ясно з Іраном, да? Тому що можна приїхати в Китай переможцем і сказати, ну що, Сі Цзіньпін, хто наступний там, типа, кого там наступного там великий Трамп буде приводить в пам'ять, да? От, якщо ж цього не буде, чи захоче Трамп зустрічатися, про що будуть говорити, але так або інакше. Зустріч в режимі Трамп і Сі Цзіньпін буде про їхні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм, да, тобто про тарифи, мита, хто кому Рабінович, почем в Одесі рубіроїд, це все будуть вони розглядати, звісно, але ще визначальним буде ситуація російсько-українській війні. І, на жаль, ми на це вплинути ніяк не можемо. Це будуть говорити про це тільки Сі Цзіньпінь і Трамп. І може Трамп дійсно попросити, як ото в стилі радянського фільму, а дівушки, уйміть вашу мать, щоб там він приструнив трошки Путіна. От такі 5 факторів. Кіт Келлог називає 2 із них, але, скажімо так, ну, вони визначальні. Знову ж, зараз, я думаю, що Путін буде вичікувати теж. Ми тепер стали заручниками іранської війни. І от бачить Бог, я не бажав Трампу нічого доброго, тому що, ну, Трамп
порушив всі міжнародні норми і стандарти, він хоче змінити Сполучені Штати, він хоче змінити світ не на краще. Але той випадок, коли, скажімо, подонку Трампу доводиться співчувати і тримати за нього кулаки, щоб у нього в Ірані вийшло. А у тебе не так хіба, Борислав? Я не знаю. Ти знаєш так само, але ти знаєш, ти правильно сказав, що залежить від того, з яким результатом Трамп полетить до Китаю. Анонсували дійсно це на кінець березня, початок квітня, але є маленький нюанс. Мої джерела з Ізраїлю кажуть, що війна, скоріш за все, закінчиться до початку квітня. Це перше. Друге. Війна в Ірані, да? Війна в Ірані, так. Бо, ну, по-перше, цей, скажімо, заплановано і там багато іншого, але питання, з яким результатом. Бо зараз всі кажуть, ну, Трамп прорахувався. Взагалі не зрозуміло, навіщо він починав цю війну. Він почав війну, яку не може виграти. Це так само історія, що з Путіним, до речі, один в один. Бо замінити режим він не може, повстання не сталося. Більше того, не рухнула і система в Ірані. Тож, що далі? Ну, мені здається, що після цього позиція буде в нього слабка. І тоді взагалі не зрозуміло, чи буде ця зустріч. Але давай ще про одне поговоримо в цьому конві. Війна в Ірані показала ще один момент, що країна, яка вважалася, ну, скажімо так, номер один у зброї, у всьому іншому, не може перемогти країною, яка під санкціями, з проблемами, зі всім іншим. І це говорить про те, що Трамп не виграє в Ірані з великою вирогідністю. Ну, може, диво станеться. Але вибори ніхто не скасовував. І вибори в Сполучених Штатах будуть на початку листопада. Тож йому потрібна все одна перемога. І зараз експерти кажуть, що Іран стає для нього нерозв'язаною задньою. І він закінчить війну, скаже, ми перемогли, ми розбомбили, він вже каже, ми розбомбили все, що могли, всі цілі досягнені, все, до побачення. Але далі, що робити далі? Бо йому потрібна перемога. І тут зараз йому починають підказувати, що єдиний варіант, який є дійсно, це досягнути кінця війни Росії проти України. Скажи, будь ласка, наскільки здорового глузду і прагматизму може вистачити Трампу для того, щоб рухатися в цей бік? Ну, тому що відверто інших варіантів про перемогу у нього немає. Ну, давай поправимо самі себе. Ми всі говоримо про те, що Трамп не може перемогти Іран. Але чому не може? Тому що Трамп боїться в'язатися в наземну операцію. Да, але будь ласка, вони бояться жертв. Наземна операція їх не лякає, вони бояться жертв. Бо як тільки труни з американськими солдатами в великій кількості полетять в Сполучені Штати, рейтинг Трампа просто буде падати катастрофічно. І він це дуже добре розуміється. Більше того, всі кажуть, наземна операція в сучасних умовах неможлива. Не тільки через розміри Ірана, через ландшафт, по багато інших причин. Можливі точкові операції. Ну, наприклад, там висадиться якась Delta Force, Sea Force, висадяться якісь там морські котики, щось зроблять швидко дуже. Але класична військова операція – це величезні жертви. І вони це розуміють. Тому вони цього бояться. Ця війна виявила багато технічних, в тому числі, слабкостей. Да? Що виявляється, крім того, що ви не можете завоювати іншу країну, тому що ударами з повітря її не завоюєш. Ще й показала, що якісь іранські шахеди можуть наваляти умовно не тільки в країни Перської затоки, а й самим американцям. Вони ж збили, підтвердили ж те, що найбільший радар за 300 мільйонів баксів взяли і, просто шахедами положили. Да? Ну, хай, можливо, там і балістика була, але мало того, що там американці прозівали. Зараз виявилось, що вони за тиждень ізрасходували запас ракет такий, який Lockheed їм, ну, цей, в тому числі там Петріоти, робить за рік. І що насправді запаси, які світ думав, що у нього є, їх нема. І що насправді треба переозброюватись, і концепція високотехнологічної війни, коли там, типа, якщо у вас є там 100
умовно F-35, ви можете надавати мандюлей будь-кому. Виявляється, що ні. І виявляється, що принципи війни сильних країн проти колоніальних чи постколоніальних, якщо хочете, умовно, як воювали англійці з зулусами, або німці з Гереро, коли один кулемет вирішував там всю битву, все, настріляли, один кулеметник, 300 чоловік, все, розбіглось все плем'я. От, що це зараз не працює. І що іранці можуть давати від коша, Америка і Ізраїль повністю контролюють повітря, вони можуть літати куди хочете, бити куди хочеш, але в сучасному світі є кілька табу. Є зовнішні табу, коли не можна умовно сотнями тисяч, мільйонами знищувати мирних жителів. Тобто коврові бомбардування, тобто Хіросіма і Нагасакі зараз неможливі, мало того неможливо Дрезден 45-го року, або Гамбург 44-го чи 43-го. Коли просто так, щоб потушити, не можна. Це тільки Росія може собі дозволити, тому що вона не в клубі. Америка це собі дозволити не може. Інші країни, які називають себе цивілізованими, це вони не можуть дозволити. І інше, чого не можуть дозволити собі цивілізовані країни, як правильно сказав Борислав Береза, це не можуть дозволити собі багато гробів додому. Не можуть дозволити. І тому які б ви не ставили цілі війни, у вас міняються методи. І методи у вас більше, ви хочете захищати Перську затоку, то тоді вам треба захисне озброєння. У вас потрібні, щоб були антишахедні дрони, у вас потрібно, щоб була дешева зброя, щоб збивати ті дрони. Це в військовому вимірі. І тобто ми можемо сказати, що слабша Америка стала, вона стала слабшою, тому що, як виявилось, вона не може застосувати всі методи, скажімо, ще 20-го сторіччя війни. Першої половини 20-го сторіччя методи застосовувати не можуть. І це послаблює так або інакше Америку. Але країни-ізгої це навпаки посилює, і будемо відверті. Іран каже, а нам плівати, і ми можемо взагалі по всіх відстрілюватися. Вони вже не знають, навіщо вони по Турції і Азербайджану постріляли. Мабуть, щоб взагалі хаос по периметру розкидати, і щоб показати, що Квір здаватися не збирається. Тікати нікуди, тобто по Азербайджану вже відстрілялись, тікати нікуди. Тобто 200 тисяч квіровців, у яких є сім'ї, їм скажуть, ви або переможете тут, тобто ви утримаєте цю країну, а для них це перемога, утримати країну, владу в країні, або ви здохнете і ваші сім'ї повісять на кранах, як ви опозиціонерів вішали на кранах. Все. Іншого варіанту нема. А у Трампа починаються тепер погані справи, тому що, давайте будемо відверті, війна від початку не була, вона була для американського суспільства, як і для всіх зненацька, всі перші 2 дні не могли зрозуміти, що ж воно буде, а тепер, коли зрозуміли, що Трамп зав'язує, зав'яз в війні, що і ця війна не популярна в Сполучених Штатах від початку, а ще ж не було багато жертв, але було багато потрачено грошей. Я думаю, зараз розкажуть, що скільки спалили, 2 авіаносні групи і так далі, і так далі. Скільки спалили грошей в топку цієї війни, задля чого? Це Байден. Це все Байден, це його... Понятно, вони будуть розказувати, але ж багато хто розуміє. І це цементує електорат антитрампівський. Те, що він авантюрист, це цементує всі, Боже, але розслабляє електорат трампівський, антитрампівський цементує, це і розслабляє. І дійсно Трамп в тій ситуації, коли тут як не оголошує перемогу, вона не оголоситься. То що, по факту, як казав Лобановський, результати на табло. Ось Квір, ось Аятола, інший син того, тобто династія не прервалася, вона є, ось Квір рулить, кордони не порушені, і Іран контролює Ормузьку затоку, а не Сполучені Штати. От в чому проблема. Тобто переможець поки що, скажімо так, Іран, або, можна сказати там, що нічия.
можна ще так сказати, ну там по очкам нічия, як в боксі, да, в футболі то видно, там гол, не гол, а от в боксі нічия, по очкам нічия, ну там, да, хороший був нокдаун спочатку в першому раунді, але потім якось воно не сложилось. І Трампу дійсно, можливо, потрібно буде звертати увагу знов на нас і хоча б цю війну завершити. Але для цього треба, щоб впали ціни на нафту. Бо товариш Путін, поки ціна на нафту не уляжеться нижче 70, як вона була в січні 65, він буде думати, що йому приваліло, от, що він прикуп підняв непоганий і може тепер розраховувати на те, що він ще рік провоює. А за цей рік точно положить нашу енергетику. Ну, за наступну зиму. Рік він не провоює, але сьогодні, коли у нас була ніч, а в Штатах був день, то американці зняли санкції і дозволили продаж російської нафти, нафтопродуктів, які завантажені на судна з 12 березня. При тому нова ліцензія Сполучених Штатів на продаж нафти Росії, вона буде діяти до 12 квітня місяць, і на всі транзакції, які не пов'язані з Іраном. Ну що, подивимося, що буде далі. Це часткове виведення із-під санкцій продажу російської нафти. Для нас це проблема. Часткове і тимчасове. Але ну, Росія зараз, якщо у них був за січень-лютий 2 трильйона, майже 1,8 трильйона дефіцит бюджету за 2 місяці, тобто, уявляєте, при цьому, ну, тобто, похоронка була б до кінця року. І ще раз, при бюджеті в 43 трильйона рублей 2, ну, тобто, недозбор 2 трильйонів за 2 місяці, це, ну, це жах. Будемо сподіватися все ж таки, що війну дійсно оголосять закінченою і перемогу Трампа оголосять до початку квітня, це важливо. Ну, тому що, ні, можна, звісно, грати в другий В'єтнам. Можна. Результат заздалегідь відомий. Ти або реалізуєш план, який ти можеш, ну, якби показати як перемогу, або ти мінімізуєш негатив і виходиш з цього процесу. Будемо сподіватися, для нас вигідно, щоб війна закінчилася. Я дуже прагматично ставлюся, тому що мене цікавить наші інтереси в першу чергу. Друзі, я дякую вам, що ви зараз активні в чаті. Я бачу Дніпро з нами, я бачу вітання з Калушу. Я бачу Чоколівку. Чоколівка – це Київ, для тих, хто не знає. Голосіїво. У нас сьогодні Київ. Джон Великий пише, що ефір наживо. Ні, що ви, це запис від 1 січня, просто зараз запустили. Вітання з Франції, вітання з Києва, Миколаїв, Гайсін, Київ, Рівне, Житомир, Херсон, Лондон. Завжди приємно. Я коли бачу Херсон, Лондон поряд, мені завжди подобається. Таке. Вітання з Англії, Біла Церква, Вінниця, Свеса, Сумщина. Вікторе, це твої. Чернівці, Вінниця, Запоріжжя, Одеса, Чернігів, Італія, Варшава, Дубна, Волинь. Друзі, пишіть, звідки ви зараз дивитесь. Перекличку ми, як завжди, робимо. Це вітання з Сумщини, Чернігів, Огайо, місто Толедо. Норт Ройлтон, Солом'янка. Ну, друзі, Солом'янка – це теж Київ. У нас сьогодні, я не бачу Троєщина. Де Троєщина? Де незламна Троєщина? Центр Всесвіту. Троєщина, я завжди з нами. Пишіть, будь ласка. Васильків, Кривий Ріг, Львів, Відень, Брно, Варшава, місто Лева. Ну, це завжди. До речі, Сумщина ЗСУ. Дякуємо ЗСУ за службу. Дякуємо, як завжди, бо якщо б не ЗСУ, не було б не України, не цього стріму. Тільки ЗСУ є запорука того, що Україна є майбутнє. Дякуємо, що ви є. Вікторе, дивись, журналісти обмовочка по Фрейду. Журналісти Української правди поспілкувалися з представниками Офісу президента та партії «Слуга народу» і наближеними до президента людьми. Зокрема, одна з тем була там ймовірність проведення виборів найближчим часом, і за даними джерел, нардепи взагалі «Слуг народу», вони також сподівалися на вибори, вони хочуть, щоб їх відпустили. Це якби не жарт, мені декілька людей про це теж казали. Дійсно, там багато хто жили тим, що от вибори. Більше того, вони вірили, що вибори можуть статися в результаті переговорів.
Саме тому пояснення, чому не хочуть голосувати, нема контакту, там багато чого все. Ну от вони дійсно розчаровані і Зеленським, самі слуги, і політикою, і всім іншим, і все, що відбувається, і кажуть, що ми стільки лайна вже наїлися після НАБУ і САП, Зеленський досі не вибачився, та йдіть ви під 3 чорти. Так от, вони кажуть, що через війну на Близькому Сході все на паузі, все. І найближчим часом виборів не будуть. Дословно була така цитата. Європейці сказали, повоюйте ще 1,5-2 роки, ми дамо вам гроші. Під їхнім впливом Зеленський дав завдання політичному керівництву розробити сценарій, за яким в Україні ще кілька років не буде виборів, ще кілька років. Як у такій ситуації буде працювати Рада? Про це розповів співрозмовник серед впливових представників команди Зеленського. Я запитав людей, які там є в оточенні, вони кажуть, дивись, ми не хочемо це коментувати, але коли знайдемо цю людину, дамо по шапці за розв'язаний язик. Чи правда тоді це така ситуація, чи це намагаються повісити на Європу свої власні бажання, інтереси і небажання взагалі чимось займатися? Бо якщо це правда, це відвертий злочин. Зі статті на ОП виходить, що керівництво країни не стабілізує фронт для того, щоб війна тривала, бо стабілізувавши війну закінчить. І Зеленського це влаштовує. Чи варто це пояснень і коментаря з боку президента України, чи нормально всі з'їдять і ніхто навіть казати не буде? І як взагалі можна сприйняти таку інформацію? Да, ну, скажімо так, я теж читав цю статтю «Української правди», і вона тільки підтверджує те, про що всі говорять, що є монобільшість, що монобільшості нема, і що по деяким голосуванням, от ключове голосування за закону ЕЛІКС 10 березня, «Слуги народу» дали всього 120 голосів. І понятно, що якщо вони дають 170, то там мішанина з оцих двох груп ОПЗЖ колишніх, одна називається ОПЗЖ за життя, інша щось забув, як називається, плюс «Довіра», плюс «За Майбах», плюс… Відродження України вони називаються. Як? Відродження України. Відродження, да. Відродження. Депутати називають плюс, да, десь Батьківщина іноді підголосовує. От, тоді закони якісь є. Да? Ну, там за Будановський закон про ГУР голоси 10 березня знайшлись, але ОЕЛІКС не знайшлись голоси. А чому не знайшлись? Тому що це законопроект не дуже популярний в народі, тому що за ОЕЛІКСа багато хто годується. Тому що всі ми знаємо, що да, там жіночки в складчину беруть, купляють там посилки, якісь то носки, то там ще щось з Китаю, потім приходить посилка, вони там гуртом розбирають, або для когось це бізнес, хтось отримує там 100 посилок на місяць і десь здає, перепродає. Понятно, що тепер, понятно, що такий мілкий бізнес не платить жодних податків, понятно, що його хотіли як пощипати, Гетьманцев пощипав, а зараз дають задню, тому що ну, за це не хочуть голосувати. Так само, як ми говорили за многострадальних ФОПів, да? От, МВФ пробачило Україні і видало транш, підписало транш, і ми вже в березні отримуємо перший транш, да? Ну, на 8 мільярдів, але цей рік тільки 2 з чимось там мільярда, під 3 буде, да, мільярда. От, але мало того, ці гроші будуть заходити, але ж під чесне слово, що ну ви ж проголосуєте всі, да. А зараз очевидно, от перше ж голосування по ЕЛІКСу довело, що нічого не буде. Мало того, там такий курйоз передають, що Тарас Качка каже, а давайте я там дам там 300 законопроєктів, які нам потрібні для того, щоб там війти в Європу піти. А на що йому Стефанчук каже, чуєш, Тарас, давай саме необхідне, зажени в один закон, ми попробуємо один закон продавити. От, то есть, по методу давайте і мухи, і котлети, і там, і землю, і конверти, і все, ну, в общем, все зліпимо в один закон різними пунктами, заб'ємо, приймемо одним законом, що, ну, взагалі, що по західним нормам є, ну, дурньою абсолютно, але їм доводиться, вони вже так робили, і доводиться так робити, чому там, то есть, тому що інакше, ну, легше за один закон заплатити, да? І щоб він пішов. І мало того, що всі інсайди говорять, що слуги, дякуючи НАБУ і САП,
от дійсно, що такого ніколи не було. І ну, вперше в мене такий досвід, коли бояться брати хабарі, бояться брати конверти, то що думають, а хз, хто зна, завтра хтось здасть, може пише. Тут же ж я ж всім розказую, Борислава, в інших ефірах, що 41 депутат з підозрою, але ссилаючись скажу, але Береза Борислав, у якого є інсайди покруче, ніж у мене, він каже, що взагалі підозра плаче ще там по сотні. Майже сотня депутатів, це правда, майже сотня депутатів живуть зараз в очікуванні. Більше того, вони зараз ставлять умову. Ми готові голосувати, якщо нас не будуть чіпати. Тобто, що вони пропонують? Вони хочуть займатися схематозами, корупцією, але щоб їх не чіпали. Тоді вони будуть голосувати. Ну це шантаж, це відвертий шантаж. Да. Але, скажімо так, мотивація. Це ж зараз, коли на політології можна розказувати про різні види мотивації для депутатів. Да? Чого йдуть депутати, чому йдуть місцеві депутати. Місцевим же ж депутатам не платять, да? І які є мотивації? Ну, я кажу, от молодим людям, я ж перед студентами або молодими людьми часто виступаю, що я от перший раз йшов в депутати Сумської міської ради, щоб виплигнути штанів і довести, що я десь з Лохвиці приїхав, але приїхав в обласний центр, і я от швидко там раз і став уже депутатом. От я молодець. От я досяг, да, тобто у амбіції це теж мотивація. Але у депутатів Верховної Ради це швидко проходить, і у них зараз одна із мотивацій, от як в ОПЗЖ, мотивація «не троньте нас». І хто не хоче сидіти, перестукуватися в камері з цим з Нестором Шуфричем, от, то той мусить голосувати. І тому у них оці група «Відродження», група ОПЗЖ, та й «Довіра», і «Майбах» якби в кармані. Тому що це все люди не бідні, у яких є якийсь бізнесок, і вони голосують, щоб їх не тронули, мотивація. І от увага, уже й слуги народу готові голосувати, якщо їх не будуть трогати. І тому мені коли кажуть, а чому немає нових підрозділів, що НАБУ і САП сплять чи що там, води в рот набрали, я кажу, це мабуть тому, що вони бояться завалити у нас парламентську систему, завалити владу. Вони вичікують, що теж на заморозку, щоб вивалити тоді все, тому що зараз може поплити уряд. Теж ці статті ж кажуть, от інсайт здають, що там Арахамія каже, ми нікого з Верховної Ради в уряд не дамо, тому що дати когось в уряд, це послабить Верховна Рада і так ніяка. Верховна Рада відчуває страшенну кризу, монобільшості де-факто немає, мотивації голосувати у більшості депутатів немає. Ну, є якесь ядро, я би назвав навіть не 120, а десь 100 людей, які сподіваються піти в наступний парламент, щоб теж корочка наступного парламента їх закривала від демонів, ну, на їхню думку, від демонів з НАБУ і САП. От, і мало того, що це повний колапс державної влади, тому що якщо немає перетікання з Верховної Ради в уряд, то це вже погано. Якщо Верховна Рада не може дати ключові голосування, то це вже не Верховна Рада. Але дійсно ми мусимо розуміти, що Зеленський налаштований тепер, коли він розуміє, що він програє генералу Залужному, він налаштований на довгу війну, як єдиний спосіб не заходити в вибори. Це, по-моєму, я говорив ще перед Новим роком, от, і не боюсь повторювати зараз, що зараз Зеленський боїться заморозки конфлікту і буде готувати з Путіним сепаратні перемовини, але перемовини не сепаратний мир, а сепаратні перемовини. Тобто договорнячок. Прикрутить фітіль війни, зробить війну, скажімо, високої інтенсивності, де там по 150 атак, і там із них 100 там під Покровськом тільки, на війну малої інтенсивності, де в Сумській області перестаємо воювати, десь в Харківській той, і тільки там трошки на Донбасі, може на півдні перестрілки, не 150 штурмів ворога, а 2-3, а може взагалі перестати штурмувати, займатися перестрілками і накоплювати для Путіна, це передих буде, накоплення якесь, да? От, але Зеленський не буде, ну, заморозки ж не відбулось, ніяких угод по заморозки не підписано, ну, значить, військовий стан не припиняємо. І в такий
в режимі такої війни, умовно, інтенсивність десь 20-21 року, да, коли в 21 році ми мали 45 загиблих, да, 7 мирних громадян загинуло в ЛНР, ДНР, да, це ж теж вони, да, дамбіть Бамбас, 7, ну, за версією ж того ж самого ОБСЄ. І тобто в війні низької інтенсивності, де можна скоротити армію там умовно з 800 тисяч до 500, виводить бригади на довгі ротації, так Зеленський готовий воювати вічно. Ну, що я можу тобі сказати? На жаль, твоя версія має серйозне обґрунтування. До речі, тут Віктор з Києва цікавиться, ну, тому що він здивований. Я навіть виведу це на ефір. 1200 глядачів не поставили вподобайку. Що трапилось? Не знаю, що трапилось. Дивляться, тож там 700 людей поставили вподобайку, а 1200 не поставили. А зараз більше навіть можу сказати. Зараз з'ясувалося, що 628 поставили вподобайку, а 1400, більше ніж 1500 не поставили. Ну, дивіться, я не знаю, що з людьми. Ну, я попросив, підтримуйте канал. Ми для вас працюємо, нам від вас треба ж навіть не гроші, щоб ви заплатили, а просто поставили вподобайку. А потім ви кажете, чому, от людина пише, чому не можна відкликати депутата за бездіяльність? От тут, от, виведу це. Чому громадяни не можуть відкликати з посади депутата за бездіяльність? Ну, по-перше, тому що закон про це каже, неможливо. А по-друге, якщо б таке в законі було, наприклад, бездіяльність, то влада б організувала б таких от своїх громадян і відкликала б тих, хто їй не подобається. Опозиція. Просто це для розуміння. На жаль, закони треба розуміти. І виписують дуже часто закон так, щоб унеможливити для влади зловживання її. Ну, це для розуміння. Але ще раз, зараз звертаюсь. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, звідки ви дивитесь. Поставте ту вподобайку, прокоментуйте, пишіть. Дайте так, якщо ви прихильник Зеленського, можете не ставити. Це я розумію. Вам, ну, ви не можете себе подолати. Але якщо ви адекватна людина, підтримуйте канал. Це важливо. До речі, Віть, тема, яка взагалі не планував, але вчора ввечері мені стало відомо, що Ваня Баканов подав на мене до суду. Це дуже смішно, тому що вони таємно подали. І я там запитую, а навіщо вони таємно? Хочуть вони публічного скандалу, хочуть вони процесу? Ні. Вони хочуть тишком-нишком, щоб я нічого не знав, подати, виграти суд і казати, от, щось моє честь і гідність захищені, Береза повинен вибачити, за що? За те, що в мене Ваганян розповів в ефірі? А чого до Ваганяна не звертаються з позовом? І тут дуже цікаво, бо вони ж розуміють, що Ваганян зараз почне вибрасувати все, що в нього є, і він взагалі їх поховає. Але Ваганян вирішив, що якщо на Березу будуть накидати, він теж викидає. Але найцікавіше не це. Ваня Баканов хоче це для своєї інтересу, а ми це переведемо в публічну площину. І більше того, я з цього зроблю те, що я хочу. Багато буде цікавого і про Ваню, і про Вову, і про Тимурку, про всіх. Ми зробимо з цього таке шоу, за яким будуть уважно слідкувати навіть в Раді Європи. Я це обіцяю. Я вчора витратив пару годин на те, щоб поговорити з деякими людьми і привернути увагу. Тому що треба цю ницість показувати в Європі, щоб люди бачили, що відбувається. І, до речі, раз він знайшовся, раз він подає, то може зараз і Ярослав Железняк, і Олексій Гончаренко нарешті знову їх запросять на свої ТСК, бо Ваня Баканов знайшовся. Це дуже цікава історія. Що скажеш, як тобі шоу? Да, несподівано, не знав. Ну, їхній метод, да, все робить із-під тишка. Все підле робиться із-під тишка. І єдиний метод боротьби з цим – це витягувати все в публічну площину. Да, там, типа, це найкращий метод. От, стібатися з них, як вони свого часу стібалися з усіх, коли вони взагалі український політик знищували там з 2005 року, починаючи там по 2019. Да? От, тобто їхньою ж зброєю користуватися. Вірніше, вони не такою зброєю, вони хто стьоп був, але був стьоп подленький, не підкріплений нічим, оснований на брехні. А цікавіший стьоп, і от він чим і прекрасний, який базується
на доказовій базі якійсь, да, там, типа, що, ану підіть заперечте, ану оце заперечте. От є Ваганян, ну, ану заперечте Ваганяна, ану, власне, вийде на ТСК до Гончаренка, до... А чому цікавіше? Тому що буде в рамках цього процесу, повернемось до квартири Баканова в Лондоні. Те, що британці поставили на паузу, і щось мені підказує після вчорашніх розмов, що якраз цей процес активізує всі процеси в Британії по цій квартирі, виведення грошей через 95-й квартал із Зеленського з Приватбанку. Ой, там стільки буде цікаво. Цей процес зайде в історію України. Я думаю, що про поговорку треба подякувати за те, що вони розбудили це лихо. І не буде лихо, поки воно тихе. Вони розбудили, це їх справа. Але от ця історія, як ти можеш пояснити, чому ж так тихо, щоб ніхто не знав, подали, щоб тихесенько прийняти рішення і суддею порішали. До речі, до судді... А що, процедурно так можна? Там же ж вони мають вивішувати це ж все так, в цих... Ну там же так, вони ж не повинні писати, що Баканов проти Берези. Особа 1 проти особи 2. Отак буде. Але ж дивись, ну всюди є свої люди. Повідомили, зараз ми це розповсюдимо. Ще раз кажу, тут дуже цікава історія. І окремо, Ваня ж не планував з'являтися на суді. Він буде з'являтися. Більше того, ми будемо вимагати допиту прямо в суді Ваганяна. А це взагалі окрема історія. А він надасть і відео, він вже гарантував, що він дасть це відео, там багато чого буде. Тому шоу must go on. Я думаю, що за цим буду слідкувати Україна. Так, як за Міндічем слідкували. Але дуже класний метод, от ще раз сказати, що який метод у зелених, да? Все робить, всю підлість вони роблять з-під тишка, по-тихому. Як воно і личить воровському сообществу. Вечір в хату. Так, класичні злочинці. Як там казав Жиглов, вор должен сидіти. От так буде і з цими. Скажи мені, будь ласка, одночасно, що ми кажемо, заступник голови податкового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк заявив, що грошового бюджету вистачить лише до квітня. До квітня. До 1 квітня грошей немає. Дира по військових видатках вже близько 400 мільярдів. Була 300. Зараз вже додалось 100 мільярдів. Але вчора наш президент відкрив єбачок. Притом цей єбачок торпедує бюджет ще більше. І мова про 1500 гривень, які там видають на паливо, кешбеки, все інше. Скажи мені, будь ласка, що в голові у цих людей? Вони бігають, шукають гроші і тут же роздають їх просто так. Чому замість того, щоб тимчасово, наприклад, зменшити акциз і технологічно, системно підійти до цього рішення, влада знову впадає в популізм і марнотратство? Взагалі, у нас чи є гроші на ці 1500 і на війну, якщо у нас вже дефіцит на армію 400 мільярдів? Чи у нас є лише на популізм і на двушечку на Москву? От да, на двушечку всегда есть. Но, скажем так, є погана новина для влади, і це новина, що не розблоковані гроші. Не треба було бикувати би на Орбана, а переждати 12 квітня отримати, ну, воно ще буде якийсь перехідний період, але ясно буде, що 12 квітня Орбан або залишається, або йде. Да? Нам би б, звісно, щоб іде, але ще не все так зрозуміло. Тому що там є третя сила, яка, якщо набере 5% і злигається з Орбанівськими, вони можуть зробити коаліційний уряд, але уряд. Да? Тобто не все так просто. Тобто ми Тисі і Петеру Мадяру не можемо ще пророкувати повністю перемогу, хоча вболіваємо за них. Я про те, що 90 мільярдів вирішили б справу. Зараз би 45 мільярдів по місячний розпис і ура-ура. Вони, власне, з квітня розписані, готові приходити. Але квітень можемо ми пропустити. І тут дійсно облігаціями внутрішньодержавної позики перекрити важко. Тим більше, що в березні йде перерахунок пенсій. І бюджет пенсійного фонду, неймовірно, на 12% має збільшитися, а 12% при більш як трильйон
бюджет пенсійного фонду, який десь більше 300 мільярдів заливає держава, тобто пенсійний не справляється. Але трильйон, додайте ще 12% і отримаєте трильйон плюс 120 мільярдів. Пенсії вже, ну це в річному вимірі, але в місячному вимірі це дуже багато. А ви уявіть, треба от в березні виплатити же ж перед Пасхою, же ж пенсіонерам треба ж пенсії виплатити. Ай-яй-яй, а що ж робити? І їм всім погано, навіть Гетьманцев почав безобразно там наспівати про те, що все, нам хана, ми всі умремо. Да? Чим підігрівають тільки очікування Путіна, що ми таки сипемося. І тут, правда, на виручку прийшли знову країни скандинавські, ну, Північної Європи. Да? Коли країни Балтійського моря плюс Нідерланди домовились, що вони будуть давати прямі вливання робити, і, зокрема, Нідерланди готові 2,3 мільярда євро надати в цьому році. Це без оцих європейських грошей. Ще невідомо, скільки надасть Норвегія і Німеччина, але пам'ятаємо, що німці минулого року просто так безвозмездно, ну не безвозмездно, безвідсотковий кредит дали на 8 мільярдів. Да? Частина дають гроші, вони як гуманітарну допомогу, як грантову допомогу. До речі, там, зокрема, там через такі проекти, ну, через свої проекти от Сумській області німці напряму, не через уряд, а лікарні устанавливають, да, там типа є GZ фонд їхній і є ЮЛІТ, да, от вони через оці всі структури заливають в Україну грантові гроші і дають уряду безвідсоткові. Я не знаю, скільки цього року дасть Німеччина, але я думаю, що не менше, ніж минулого року. Тобто, крім оцих 90 мільярдів, крім того, ще там 18 мільярдів залишається від минулорічної програми підтримки, яка теж буде йти. Вони будуть давати прямі по міжурядовим угодам, де не потрібно ні Орбан, нічого, просто щоб врятувати. І от зараз, в квітні місяці, нашим рятівником може стати Королівство Нідерландів, за що, ну, ми їм маємо бути безмежно вдячні, але я не знаю, зелена команда должна повзати перед ними на колінах і цілувати їхні ботинки, що вони вчасно будуть рятувати. Тобто це ще не факт, але принаймні новий, там же помінявся в Нідерландах уряд, і уряд заявив, що 2,3 мільярда вони тільки від Голландії готові, ну від Нідерландів готові засунути там. Маленькі Нідерланди, 17 мільйонів населення, дві Сумських області по території, ну або, якщо хочете, там Сумська і Чернігівська, от, да, поруч. І ці люди готові нам отак, ну, взяти і допомагати. Плюс маленька Данія, плюс Норвегія, плюс, ну, звичайно, Німеччина найбільша економіка, але уявіть, 8 мільярдів від Німеччини і 2 мільярда від Нідерландів, це вони ж в різних вісових категоріях. Але я думаю, що і німці повіджимаються. Тільки хотілося б, щоб люди про це знали, що, сука, зелений, ти завіз нас в пропасть, нас європейці просто рятують всупереч твоїй діяльності, всупереч, на зло тобі рятують український народ. Але ж ці чмошники просто вийдуть і скажуть: здобули, дивіться, цілуйте руки, це Володимир Олександрович привіз. Це, якби не Володимир Олександрович, з цими б грошима проблем би не було. Уже б 90 мільярдів ми б уже б тут освоювали. Не розтринькували, не отпилювали по кусочку, там по 20% через откати. Да? От, а саме, що вкладували в програми. І це, це, щоб ми розуміли, що ці вливання наших союзників, це вливання прямі в пенсійний фонд, ці 300 мільярдів, це 268 мільярдів медична реформа. А де Зеленський взяв там, типа, і сказав, а всіх, хто 40 плюс, там безкоштовно там досліджує. Воно то може і хорошо, але коли він це подає як особливо, тобто ми з тобою, люди старше 40, можемо піти і зробити, ну, там, якісь кількість аналізів безкоштовно. В Медсоюзі, да, там, чи, ой, а де це я роблю аналізи? Сінєво, да, теж там всеукраїнська мережа. І от я піду, там буду робити аналізи, і мені, типа, держава оплачує.
Ну, окей, хоча, от, ну, наприклад, я скрипя серцем мог би і сам заплатити, да? Але я розумію, що такі подачки під час військового стану і спонукають потім Кристаліну Георгієву до того, що там, типу, якщо ви на подачки даєте гроші на Вовину 1000, на Укрзалізниця 3000 кілометрів, то у вас, мабуть, ж бабла немерено. От, і тому давайте, не вистачає бабла, тому ну, ставте на щочик ФОПів, давайте їм тепер по повній, хай вони там платять, да? Боріться з посилками, з OLX боріться, хоча ми розуміємо, що це ну, дуже мелкий бізнес і що там ну, мільйонером тут не станеш, не заробиш, мабуть, на цьому. Да? От, і ми всі розуміємо, ну ми мається на увазі люди адекватні, які розуміють, що зелена команда довела нас до ручки, от, і все одно грається в популізм. Нас європейці просто рятують, тому що ще раз у нас збирають 2,2 трильйона гривень, 2,4 трильйона гривень, а бюджет 4,3. Тобто 55% всього бюджету ми здатні зібрати самі, а 45% нам просто дають. Дають на пожить. Ну, треба з повагою відноситися, а не бикувати. А вони тільки бикують. В тому числі, я вважаю, я не знаю, як ти відносишся, я вважаю, що оце красиве бикування проти Орбана, це, ну, це не адекватність. Я завжди вважаю, що якщо є користь державі, вона може бути політичною, фінансовою, вона може бути економічною, вона може бути військовою, вона може але користь. Це супер. А коли ми об'єднуємо проти України зразу опозицію і владу в Угорщині, і вони обидва в нас атакують, це не користь. Коли від нас Єврокомісія вимагає вибачень, це не користь. Коли це призупиняє просування України до Євросоюзу, це не користь. Коли це не дає можливість отримати гроші, це не користь. Це все шкодить. І тут запитання, а чи дійсно це помилки нашого шоумена і Невігласа? Чи навмисні дії? Ну, хай глядачі відповідають в чаті. До речі, напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, оце, що ви зараз бачите, це навмисна шкода нашого президента, чи просто він невіглас? Напишіть, навмисна шкода, або шкода, або невіглас. От подивимось, кого більше, і може, до речі, отримаємо відповідь. І, до речі, напишіть зараз, чи будете ви слідкувати за процесом Баканова проти Баканова, і чи буде вам цікаво це, бо буде, ну, обіцяю, дуже цікаво. Особливо, коли почнеться скриватися все. До речі, і про ті справи, які були про Баканова в СБУ, які він прийшов в СБУ і зразу закрив, і там багато чого буде. Тому, будь ласка, пишіть, будете ви дивитися, чи будете? Навмисна шкода, люди пишуть. О, зразу пішло. Ну, що я можу сказати? Навмисне невіглас, це взагалі дуже чудово. Це якраз про Зеленського. Але дивись, колись Володимир Зеленський назвав Україну акторкою з фільмів для дорослих, яка готова прийняти від кого завгодно в будь-яких об'ємах. Але зараз він сам став, як та акторка. Бігає, просить у всіх грошей, підставляється, готовий прийняти гроші від будь-кого. Ну, схоже, що це карма прилетіла бумерангом до нього. Але з грошима проблема, ти правий. 90 мільярдів, які ЄС надав у вигляді кредиту, Орбан заблокував. Не факт, що ми отримуємо всі ці гроші. У мене питання до тебе тільки одне. Я впевнений, що отримаємо, але не факт, що в квітні. Я ж про квітень кажу. В мене питання. Хто в першу чергу може відчути, як ти вважаєш, от неотримання грошей? Ну, вони військові, чиновники, вчителі, лікарі, поліцейські. Хто? Я думаю, що в першу чергу будуть недоплачувати ЗСУ. Тому що вони в тилу, ну, пенсіонерам не можна не платити, да, і пенсіонерам треба буде виплатити. А ще раз кажу, що десь третина всіх грошей, ну, тобто третина пенсії, яку отримує, умовно, бабушка чи дідушка, то це третина грошей додані до пенсійного фонду. Тобто пенсійний фонд сам не заробляє таку кількість грошей, щоб розрахуватися навіть за цими мізерними пенсіями. От, туди гроші будуть в першу чергу давати. Будуть, можливо,
намагатися не додавати там по програмам НСЗУ, десь затягувати. От, але ж самі зарплати, субвенції мають поступати вчасно. Зарплати вчителям – це субвенції в регіони, да, їх треба видавати. Хоча в Сумській області є прецедент, коли невчасно виплачували вчителям. Це, здається, минулого року, десь якраз теж березень-квітень місяць, не виплачували, коли там, типа, учителя на ушах, там, хоп, ну всі ж звикли, особливо там перед Паскою, що там, типа, 15 числа має прийти аванс, аванс не прийшов. От, ну, я пам'ятаю, були довгі розборки, да, там, це в місті Суми, принаймні, я не знаю ще таких фактів, да, тому що навіть під час війни аванси зарплати платились бюджетникам акуратно. То тепер можуть десь притримувати, але я думаю, що в першу чергу будуть недоплачувати, наприклад, бойовим військовим. Там же ж можна, там, типа, та що, бухгалтерія не так посчитала, тобто нараховані можуть бути, але виплачені не всі. Ну, то, що там зарплата військова складається, це умовно ставка, оці 20 100, да, плюс там, типа, якісь надбавки, а потім бойові, а потім там по 50 тисяч доплачуються те, що штабні отримують, да, гроші, ну, ті, хто на ноль не ходить, але ж вони все одно ж не вдома сім'ями, а десь в бліндажах сидять, да. Оці гроші можуть якимсь чином там бути нараховані, але не виплачені. Тому що, ну, армія все одно ж не побіжить з фронту. І тому я думаю, що страждати можуть в першу чергу вони. Але ж дуже багато військових, яких він там воює, а карточка його тут, в сім'ї. І там, типа, жінка там, типа, подивиться, опа, а що таке? Чому там не доплата, да? Ну, або там, навіть якщо карточка з військовим, то він там, ну, вже вони домовились, що він скількись то там скидає сім'ї, да, щоб сім'я не жала, ну, не нуждалась ні в чому. І ми розуміємо, що військовий там сержант, у мене там от знайомий там отримає, ну, кажу, скільки ти там за січень, ну, от я його в лютому ще питав, там в січні скільки получав, ну, 120 тисяч, ну, десь такі, можуть бути, хто на бойових, хто там на самому передку, да, то 120 тисяч. І тут йому заплатить там умовно 60, а 60 не доплатить. Скажуть, десь щось там, бухгалтерія, там, неси, блін, получиш в травні. От, менше проп'єш, да, типа, ну так же ж скажуть, да. Ну, от приблизно таке може бути. Тому у мене, якщо будуть в квітні якісь недоплати, на березень у нас березень закрить вистачить. В квітні, ну, будемо очікувати. Ну і знову ж, якщо не прийде паличка-виручалочка, голландці пообіцяли, і вже в квітні можуть прийти голландські 2 мільярда. Ну, ні, там 2,3 це на весь рік, тобто, ну, це умовно, якщо там на 4 транші, то, ну, але все одно 1 600 000 євро зайде, там уже можна буде щось перекриватися. То вони будуть намагатися перекритися, розуміючи, що рано чи пізно Євросоюз, оцей кредит там з Орбаном, без Орбана, але 90 мільярдів нам дадуть на 2 роки. От, плюс у нас же ж там по минулорічній програмі щось є. А так зараз сподівання Зеленського чисто на уряди країн Північної Європи, які краще розуміють, що вони ж наступні, вдруг що, якщо ми лягаємо, да, то країни Північної Європи, я би сказав так, протестантська Європа усвідомлює проблему, і вона за нас більше, ніж католицька. Тут що є, то є. Друзі, будьте активні, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Не забувайте заходити в опис цього відео і підписуватись на канал Віктора Боборенка. Скаже, як зав'яже. Посилання є в описі. Да. А ще не забувайте бути активними. Це дійсно важливо. Тож напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір. Ну, не забудьте поставити ту вподобайку. Дякую, до речі, що ви проявляєте активність. Це важливо. Для каналу це дуже важливо, це потрібно. Віть, скажи, от як знаєш, взагалі вчора мені повідомили знову ще один інсайд. Пам'ятаєш історію навколо, скандал навколо меморіального кладовища? Коли влада почала будувати це меморіальне військове кладовище в місці, яке не підлягало для цього, з порушенням закону, але навмисно продавили, підключили навіть підсанкційного олігарха Єрмолаєва для цього, там цікавився. На цьому піарився Єрмак, президент, ще багато хто. Але суд прийняв рішення, що це незаконно. І каже, ховати там більше не можна, там не може бути кладовище. Згідно закону України, тепер ті люди, які витратили на це гроші,
з умисним порушенням закону, повинні відповідати і сідати на реальні строки. А більше того, там команда вся просто в афігі, тому що мільярди витрачені і, м'яко кажучи, розпилені. І там будуть проблеми. Тому влада вирішила це якби мінімізувати свої ризики і спробують проштовхнути закон 13693, щоб обійти рішення Верховного суду щодо НВМК та уникнути і міжнародних зобов'язань, і відповідальності згідно закону. У Верховному Раді готують правки до цього законопроекту 13693, які можуть дозволити будівництво Національного військового меморіального кладовища в Мархалівському рісі, попри всі рішення Верховного суду. Сам законопроект, до речі, подають як технічний, для уточнення термінів у законодавстві про поховання військових. І, як завжди, ховають в ньому те, що потрібно. І правки будуть такі. І під час Ми вже сьогодні говорили, коли в закон і мухи, і котлети засовують. Так. Під час розгляду до нього планують додати правки, які насправді змінюють взагалі правила використання землі в Україні. Це так, для розуміння. Ці правки додані Комітетом з питань соцполітики та прав ветеранів, обговорення яких відбулося ще 4 березня 2026 року. Це зараз фактично. І от це викликає серйозне питання. В мене до тебе одне запитання. Скажи мені, будь ласка, а ця влада не зупиниться не перед чим, щоб захистити себе від карної відповідальності? Бо на солдат, яких там повинні ховати, їм начхать, да. Да, і я скажу більше того, коли вони примусили командою, отака рознарядка, всіх там писати, ми за це, давайте тиснути, давайте все інше, а зараз вони намагаються отак. Мені це нагадує, як коли я був депутатом, в закон про спадщину всунули, там 9 стаття, 20 підпункт, правку про те, щоб повернути податкову міліцію. Це був такий треш, от зараз так само. Чому? Тому що податкова міліція – це можливість тиснути на бізнес, це можливість заробляти гроші. Зараз можливість уникнути відповідальності. Скажи мені, будь ласка, є хоч одне дно, яке наша влада не проб'є? Бо зараз вони працюють саме так. Вони ціною життям і пам'яті українців намагаються врятувати себе від відповідальності за злочини, які скоїли. У них немає берегів, вони вже берега втратили вже давно дуже, і нічого їх не зупинить, як не зупиняє, як Зеленський готовий на продовження війни, щоб тільки не нести відповідальність, щоб царювати далі. Якщо Зеленський не виграє на виборах, він готовий вибори відмінити. Ну, не те, щоб відмінити в конституційний спосіб, а просто зробити все, щоб вони не відбувалися якомога довше. Так само і з цим кладовищем. Їм все одно, їм фіолетово на те, хто там лежить. Вони готові будуть махлювати законами, як ото жонглер, да, там, типа, гратися з цими законами, щоб тільки уникнути відповідальності. І це буде продовжуватися до тих пір, поки в той або інший спосіб ми їх не скинемо. Поки вони не втратять владу, тоді, звісно, хтось буде, тоді буде великий біга, кресині, да, ми будемо бачити, як вони розбігаються по всім світам, така буде служанська еміграція. Це той випадок, коли, знаєте, як була після французької революції дворянська еміграція, після жовтневого перевороту на Росії була дворянська там або купечеська ще еміграція, да? А тут буде служанська еміграція, це буде в анали війни. Вона обов'язково буде, це тут бабушки не ходить, але відповідаючи на питання, чи їх щось можуть зупинити, я думаю, що нічого їх не зупинить. Тим більше, що вони ще ж не вігласи, вони ж не розуміють, що вони зараз там, типа, намагаючись махлювати законами, вони теж роблять злочин, що це теж злочин. От, тобто, щоб перекрити один злочин, вони усугубляють, творячи ще один злочин. І таким чином вони відповідатимуть уже не за один, а за два злочини. Ну, не знаю, ну поки що ж їм сходить з рук, бо той Петров, де там, який там по документам могилки копав, а насправді займався піаром Зеленського, він же ж не на фронті, ТЦК ж за ним не ганяється, там, типу, він же ж досі віщає, там от розказував недавно, це ж я у Березі ж дивився, по-моєму, чи в телеграм-каналі, чи в Фейсбуці, да, як він там гордився тим, що якщо б Зеленський пішов війною на Угорщину, він би б сказав, що це здорово. Блін. Він підтримує
Він підтримує. Да. І я просто дивився і думав, боже, які, ну, от видно, що ця ж людина, ну, просто нерозумна. Як вони тримають мільйонні аудиторії, не знаю, блін, ну, мабуть же ж, подібні люди, або накручували їм якось. Ти не думав, що подібне до подібного? Ну, дійсно. Ну, може і так. Бо така у нас є. Але ти знаєш, мені здається, що після зміни влади, і я можу зараз це гарантувати, в Україні відбудуться, ну, тектонічні зміни, і такого ще не було ніколи. Багато хто думає, та ні, не буде, буде. Бо така величезна кількість вимог покарати за злочини, які ця влада створила, що уникнути цього буде неможливо. До речі, багато хто буде здивований формами покарання. Але так і буде. Скажи мені, будь ласка, останнє запитання, яке хочу тобі поставити. Які виклики стоять сьогодні, як ти вважаєш, перед Україною в першу чергу? І які твої прогнози на найближчий час? На превеликий жаль, дуже багато чого від нас не залежить. Я ще раз кажу, ми залежні зараз від ситуації з Іраном. Чим швидше закінчиться війна там, будь-який спосіб. Нам головне, щоб закінчилась, щоб розблокували Ормузьку протоку і щоб нафта впала умовно, скільки там, я сьогодні ще не дивився, вчора була 85, щоб з 85 впала до 65 нафта, бренд, да? А під нею вже ж там і Уралс буде ще ж дешевше. Я думаю, що наші Збройні сили триматимуть фронт в найближчій перспективі абсолютно без проблем, тим більше, що зараз місяць буде, як мінімум місяць буде також, що там он виїхать. Я он бачив, джип виїхав, ну, злетів і виїхав на поле, і джип повноприводний, і виїхати назад не може з поля. Тобто застряв почти по кришу, його, понятно, що дьоргать треба. Понятно, що з жодного великого наступу зараз бої можуть бути тільки в застройки в городській, там в Покровську, Мирнограді, там на околицях Куп'янська, вже підгуляй полем, я думаю, від посадки до посадки місяць не погуляєш, поки не підсохне. Тобто, і будемо, саме головне, в цей передих, коли основні рішення приймаються стратегічні, вони ж приймаються заздалегідь. Не можна сьогодні, це ж тільки Зеленський може оперативні рішення приймати сьогодні на завтра, да? Або сьогодні на вчора. А у Путіна будуть задумуватися, заходить наступну зиму чи не заходить, чи до осені війну закінчувати. І буде це залежить від багатьох факторів. Ми з цього починали програму. Да? Я сподіваюся, що там, ну крім Путіна, який все-таки хоче там перемагати і далі, от якому знову ж брешуть, що там на Росії є хоч хтось там, що думає, що Путін теж Росію в прірву штовхає. І тому заморозка і розмови про заморозку можуть намічатися. Але поки що все відкладується. Скажімо так, до православної Пасхи, до травневих, ну вже за традицією травневих свят, щоб ми там перший не святкуємо, ми відзначаємо тільки 8 травня, але умовно до цього, якщо щось і відбудеться, то це щось відбудеться як зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна. До цього сидимо тихо, сподіваємося на те, що ЗСУ, а вони втримають фронт запросто, от, і що нічого іншого не трапиться. Але попереджаю, ми не те, що не застраховані, а обов'язково трапиться якийсь знову за ці, ну, умовно, в березні обов'язково. От скажете на Вангуа, або скажете, та чи й не Ванга, це таке будь-хто на Вангуа. Трапиться знову якийсь скандал у зелених. Корупційний скандал, там кадровий скандал, там чи ще щось. Ось по-любому на березень вангую. І скажете там, типа, да, блін, не трудно було навангувати таке з нашою владою. Я тобі скажу чесно, ти правий, зараз очікується підозра такому члену команди Зеленського, що будуть волати всі. Подивимось, почекаємо. Віть, хочу подякувати тобі за те, що ти сьогодні знайшов час і можливість, як і завжди, кожну п'ятницю зранку ти виходиш зі мною в ефір. Я тобі щиро дякую за це. Тримаємося, все буде Україна. Па-па. Тримаємося. Друзі, вам я дякую за те, що ви були сьогодні активні, за те, що були з ефіром, за те, що були на каналі. І я дякую вам за те, що ви дійсно підтримуєте і канал, і патріотичні сили, і ЗСУ. Але ЗСУ підтримувати треба завжди в першу чергу.
Чому? Тому що це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє. України не буде. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємося всі навколо ЗСУ, і от тоді справді у України буде майбутнє і все буде Україна. Це єдиний шлях для нас. Зрадники можуть думати інакше. Але тільки ЗСУ є найкращим перемовником, і тільки ЗСУ допоможе країні. Дякую, що дивилися, дякую, що були активні. Сподіваюсь, ефір дав вам відповіді на всі питання. Напишіть, чи був цей ефір інформативним. До нових зустрічей. Па-па.